ЗСУ продовжують закріплюватися в районі Кліщівки і повернули раніше окуповані території біля Бахмута. Від уламків шахедів на Дніпропетровщині загинули люди. Тим часом кількість жертв атаки на Львів зросла до 10 осіб. Навіть найгірший сценарій на ЗАЕС не загрожує населенню радіацією. Високопосадовці США нібито обговорили з Лавровим умови миру в Україні. Держдеп і Білий Дім відхрещуються. Вартість нового пакета зброї зі США з касетними боєприпасами сягне 800 мільйонів доларів. Попри війну, 70% українців вважають себе щасливими, а 16% – навпаки. Далі розповім більш детально про ці та інші події 499-го дня Великої війни. Я звуся Дмитро Олійник. А спершу новини з фронту. За даними Генштабу, протягом доби сили оборони мали частковий успіх та продовжують закріплюватися в районі Кліщівки на Бахмутському напрямку. Речник східного угрупування військ Череватий говорить, що ЗСУ просунулись там на понад кілометр. Командувач сухопутних військ Сирський пише, що ЗСУ повернули раніше окуповані території, але не вказав деталей просування. Зеленський запевняє, що незважаючи на нешвидке просування, ініціатива знаходиться в ЗСУ. Українські воїни йдуть вперед. Секретар РНБО Данілов заявив, що українська армія ламає всі усталені теорії і практики ведення сучасних війн. Сили оборони України успішно виконують завдання наступу і контрнаступу в умовах рівності або навіть чисельної меншості задіяних сил і засобів. Реалізують завдання без переваги у повітрі. Цитую, у якої армії НАТО є такий досвід і такі залізні нерви. Але диво української стійкості потребує постійного і значно більшого постачання озброєння. Це питання одне з головних на засіданнях Ставки, зусиль президента та уряду. Кінець цитати. На початку червня українська армія перейшла до наступу на тих ділянках фронту, де понад рік повномасштабної війни стояла в позиції активної оборони. Йдеться про Запорізьку та південно-західну частину Донецької області. Саме на межі цих двох областей, а точніше південніше Великої Новосілки, у червні ЗСУ звільнили чи не найбільше населених пунктів. Українська правда відвідала позиції 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського, яка веде наступ під Великою Новосілкою. Ми поспілкувалися з військовими, а також з деякими цивільними, які не покинули майже безлюдну територію, а залишились у своїх домівках. Як виглядає наступ під Великою Новосілкою очима танкістів 35-ї бригади та звільнені Времівка, Нескучне та Сторожеве, дивіться у репортажі «Української правди». Посилання на нього з'явиться тут. Вночі ворог атакував Дніпропетровську область 6 шахедами, які збили українські захисники. Та уламки збитого дрона впали на автомобіль, який рухався по трасі. Внаслідок цього загинули 2 людини, 2 чоловіків. Ще один БПЛА поцілив по приватному підприємству в Криворізькому районі. Сталася пожежа, полум'я охопило понад 100 квадратних метрів та сягало 4-метрової висоти. Тим часом кількість загиблих внаслідок ворожої ракетної атаки на Львів зросла до 10 осіб. 42 людини поранено, серед них 3 дитини. На цьому пошуково-рятувальну операцію завершено. Пам'ятаєте яскравий вибух у Макіївці 4 липня? Сталося це на недобудованому мікрорайоні «Моноліт», а саме між шахтою «Бутовською» і міською лікарнею номер 2. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр уточнила, що українські артилеристи знищили там склад із значною кількістю артснарядів та ракет для реактивної системи залпового вогню «Град». Маляр також додала, що за минулу добу було знищено 6 складів боєприпасів ворога на одному лише Таврійському напрямку. У Чапаєвці Самарської області Росії стався вибух на заводі «Промсинтез», який виробляє вибухові речовини. Внаслідок вибуху 6 людей загинуло і 2 постраждали. Вибух стався в момент демонтажу технічного трубопроводу. На сайті заводу повідомляється, що «Промсинтез» є одним з основних виробників промислових вибухових речовин у Росії. Актуальну інформацію про вибухи і пожежі в Росії отримуйте на сайті pravda.com.ua і долучайтеся до клубу «Української правди». Першими дізнавайтеся про події, пов'язані з колективом нашого видання, спілкуйтеся з редакцією у закритій групі, пропонуйте свої теми та ідеї для текстів і отримуйте мерч від УП. Посилання на клуб залишу в першому закріпленому коментарі.
Стосовно ризику вибуху на Запорізькій АЕС, в американському ядерному товаристві вважають, що навіть найгірший сценарій розвитку подій на захопленій російськими військовими Запорізькій атомній електростанції не буде становити радіологічної небезпеки для населення. Експерти нагадують, що 6 реакторів ЗАЕС зупинені вже більше 10 місяців і більше не виробляють достатньо тепла, щоб викликати швидкий радіологічний викид. У малоймовірному випадку, якщо захисні конструкції будуть порушені, будь-який потенційний викид радіоактивних матеріалів буде обмежений безпосередньою зоною, що оточує реактори. У зв'язку з цим будь-яке порівняння ЗАЕС із Чорнобилем або Фукусімою є неточним і таким, що вводить в оману. А що ж говорить українська розвідка? Внаслідок вчинення певних дій, рівень загрози техногенної катастрофи на ЗАЕС йде на спад. Про повне усунення ризиків на станції наразі не йдеться, оскільки ЗАЕС продовжують контролювати російські окупанти. Поки станція зайнята російськими військами, це може повторитися будь-коли, якщо вони захочуть. Вчора Зеленський відвідав Болгарію та Чехію, а сьогодні приїхав до Словаччини. У Братиславі він зустрівся із президентом Зузанною Чапутовою і прем'єр-міністром. Обговорюють оборонну підтримку, євроатлантичну інтеграцію України, майбутній саміт НАТО та енергетичну безпеку. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг розповів, що на саміті Альянсу у Вільнюсі лідери ухвалять пакет щодо України, який міститиме три основні елементи. По-перше, лідери країн НАТО затвердять багаторічний пакет підтримки України, який наблизить її до Альянсу. По-друге, буде створено Раду Україна-НАТО, яка стане платформою з врегулювання криз та прийняття рішень. Ну і на сам кінець Столтенберг назвав Росію однією з основних загроз НАТО, порівнявши її з терористичною загрозою. Напередодні телеканал NBC News повідомив, що група колишніх високопосадовців американської влади провела неформальну зустріч із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим у квітні цього року, аби закласти основу для потенційних переговорів про припинення війни в Україні. За даними ЗМІ, переговори відбулись під час візиту Лаврова до Нью-Йорка, коли Росія головувала в Раді безпеки ООН. У Білому домі відреагували на цю інформацію і заявили, що адміністрація Байдена не санкціонувала і не надавала підтримки таємним зустрічам високопосадовців США з Лавровим та іншими росіянами щодо можливих переговорів про припинення війни в Україні. Представник Держдепу наголосив, що США продовжать надавати зброю Києву, щоб Україна могла вести переговори з позиції сили, коли вона вважатиме, що час настав. І щонайменше у цьому США послідовні. Адміністрація Байдена має намір оголосити про новий пакет військової допомоги Україні, в якому, зокрема, будуть і касетні снаряди. Касетні боєприпаси зазвичай випускають велику кількість дрібних елементів, тому їх вважають більш небезпечними для цивільного населення. Також у цих боєприпасів порівняно високий відсоток нерозривання, через що вони становлять небезпеку протягом багатьох років після завершення конфлікту. Washington Post пише, що Байден дійсно схвалив надання Україні касетних боєприпасів. Про їх вилучення із запасів Міноборони має бути оголошено сьогодні. Пакет також включатиме БМП «Бредлі», БТР «Страйкер», а також боєприпаси для гаубиць і систем «Хаймарс». МЗС Грузії не має наміру проводити консультації з послом Георгієм Закарашвілі, якого Київ попросив повернутись у Тбілісі у зв'язку із ситуацією з Михаїлом Саакашвілі. Голова грузинського МЗС підкреслив, що вся ситуація, на його думку, не може бути пов'язана із Саакашвілі, бо претензій до влади немає навіть Європейський суд із прав людини. Як відомо, після останньої появи Саакашвілі в суді у вкрай виснаженому стані Україна викликала посла Грузії та попросила його повернутися до Тбілісі для консультації. Голова керівної партії «Грузинська мрія» Іраклі Кобахідзе обурився реакцією Зеленського, але водночас наголосив, що Тбілісі бажає залишитися в режимі дружби з владою України. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький вшанував пам'ять жертв Волинської трагедії на території вже не існуючого села Островки у Волинській області. Моравецький встановив дерев'яний хрест і помолився перед ним. Прем'єра Польщі супроводжував один з польських нащадків мешканців села, доктор Леон Попик, який займається дослідженням Волинської трагедії. Прем'єр-міністр також прибув на цвинтар, де поховані загиблі поляки. Там він поклав вінок до пам'ятника, присвяченого їхній пам'яті. Раніше президент Польщі Анджей Дуда заявляв, що цьогоріч у липні Україна і Польща проведуть низку спільних заходів із вшанування жертв
Волинської трагедії. Як відомо, одним із найболючіших питань у спільній історії Польщі та України наразі залишається трактування трагічних подій на Волині в часи Другої світової, коли підрозділи УПА вчинили акції масового вбивства поляків, які у Польщі нині розцінюють як геноцид. Палата представників Нідерландів визнала Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. У своєму твіттері Зеленський привітав це такими словами, цитую, «називати речі своїми іменами – це ключова передумова справедливості та недопущення повторення таких страшних злочинів». Кінець цитати. Раніше 27 держав вже визнали Голодомор геноцидом українського народу. З Нідерландами ця цифра зросла до 28. Закарпаття – єдиний регіон України, який живе під час війни без комендантської години. Сюди лише за одним винятком російські ракети не прилітали. І справа не в таємних домовленостях Орбана та Путіна, а у відсутності стратегічних підприємств та об'єктів у гірському ландшафті та близькості до кількох країн ЄС, членів НАТО. Безпека та спокійний сон коштують дорого. Ціни на ринку нерухомості Ужгорода після вторгнення Росії випередили столичні. Заможні українці готові значно переплачувати за оренду та купівлю квартир, щоб мати запасний аеродром у місті, яке буквально впирається в кордон зі Словаччиною. Як змінює Ужгород наплив біженців? Що говорять про туристів та ухилянтів? І чому найвіддаленіший від фронту обласний центр України не може стояти осторонь? Читайте в репортажі Української правди. Посилання буде в описі під цим відео. СБУ затримала чергового агента ФСБ. За завданням російської спецслужби чоловік цілеспрямовано працевлаштувався на одне з оборонних підприємств Кіровоградщини. Декілька тижнів тому йому вдалося домогтися призначення на посаду завгоспа. Чоловік майже одразу приступив до збору розвідданих на користь Росії. У цей час СБУ ретельно документувала кожен його крок. Насамперед агент намагався встановити точну кількість та види іноземного озброєння, які проходили техобслуговування на базі українських оборонної компанії. Його затримали на гарячому, коли той приховано фотографував таємні документи. У разі успішного виконання завдання ФСБ обіцяло йому сприяння у виїзді до Росії і отриманні громадянства Росії. Натомість СБУ сприяла чоловікові у виїзді за грати і отриманні перспективи довічного ув'язнення. Внаслідок отруєння сурогатним алкоголем на Одещині загинули четверо людей. Сталося це у селі Старостине, де один за одним були госпіталізовані місцеві жителі, яким стало зле після вживання горілки з тамтешнього магазину. Троє людей у лікарні померли. Смерть ще одного чоловіка медики констатували за місцем його проживання. Семеро людей наразі залишаються у критичному стані. Жінку, яка реалізувала сурогатний алкоголь, правоохоронці затримали за підозрою у реалізації незаконно виготовлених спиртовмісних речовин, що призвело до смерті людей. Вчора на горі Говерла через влучання блискавки загинули двоє людей. До служби порятунку надійшло повідомлення від медичних працівників про те, що на горі, а саме на синьому маршруті, в результаті влучання блискавки постраждали троє людей. З них дівчинка орієнтовно 11 років. Прибувши до місця події, рятувальники виявили дівчинку та чоловіка вже без ознак життя. Жінку в шоковому стані привели до поста «Заросляк» і передали медикам інші учасники групи туристів. Компанія Мета Марка Цукерберга вчора запустила нову соціальну мережу Threads. У ній користувачі можуть авторизуватися через свій обліковий запис Instagram і робити публікації до 500 символів, при цьому використовуючи посилання, фотографії та відео тривалістю до 5 хвилин. За менш ніж добу з моменту запуску Threads на платформі вже зареєструвалися понад 30 мільйонів користувачів. Такий стрімкий старт відразу робить Threads головним конкурентом на ринку Twitter. У Meta навіть не приховують той факт, що прямо націлені переманити до себе всіх користувачів старого доброго Твіттера і ставлять собі за мету досягти показника в 1 мільярд користувачів. Ілон Маск, який минулого року купив Твіттер, напружився і уже на вечір після старту Threads стало відомо, що Твіттер погрожує судом Мета за крадіжки комерційних таємниць. У Threads, окрім звинувачень Маска, є і свої підводні камені, які можуть завадити платформі втримати нових користувачів. Однак схоже, що в Твіттер все ж таки з'явився реальний конкурент, який може позбавити його лідерства на ринку. Більш детально про те, як нова соцмережа завойовує світ, читайте у матеріалі «Економічної правди». Посилання буде під цим відео. Ну і на сам кінець, моя улюблена соціологія. Станом на травень, попри понад рік повномасштабної війни, 70% українців вважають себе щасливими,
а 16 – навпаки. Про це свідчать дані опитування КМІС. У грудні 2021 року, напередодні вторгнення, 71% українців вважали себе щасливими, а 15% – нещасними. Як і раніше, зберігається тенденція, що молодші і заможніші респонденти відчувають себе щасливішими. Також географічно із заходу до сходу знижується частка тих, хто щасливий. Однак більшість мешканців східних регіонів все ж вважають себе щасливими людьми. Утім, лише 54% вимушених переселенців вважають себе щасливими станом на зараз. Поділіться власною оцінкою свого стану у коментарях. Чи відчуваєте себе щасливою людиною? Підпишіться на канал Української правди і тисніть вподобайку.